Канікули без нудьги. Близько 40 шкільних таборів для відпочинку та змістовного дозвілля учнів відкриють у червні у Кропивницькому. Анонсували це в міському управлінні освіти. Шкільні табори прийматимуть дітей в усіх районів Кропивницького. В 11 закладах освіти для школярів передбачать харчування. Коштуватиме воно до 40 гривень з дитини на день. Пільгові ж категорії учнів годуватимуть безплатно. Таборівки будуть відкриті від 2 тижнів до місяця, працюватимуть за графіком по 5-6 годин на добу. Як розповіли в управлінні освіти, щодня для учнів педагоги проводитимуть тематичні розваги, організовуватимуть екскурсії в музеї, спортивні змагання та інші розваги. Деякі батьки не погоджуються, щоб діти ходили по місту на екскурсії, тому що не всіх інших закладів є укриття. Тому ми будемо пропонувати декілька форматів з виходом на там, бібліотеку, музей чи інший заклад, спортивну школу. Або ж формат, коли працівники цих закладів будуть такими виїзними мобільними бригадами доїжджати в заклад освіти і допомагати організовувати